Де себе бачить Україна в межах загальноєвропейського поділу праці? Ну, вона буде залазити на ті самі ринки, на яких сьогодні сидять поляки, словаки, угорці. Чому в цих країнах, вибачте, будь ласка, особливо Словаччина, Угорщина, зараз Словаччина, можливо, Чехія з'явиться, так сильно почали відновлюватися проросійські настрої? Чому поляки різко погіршили відносини до українських біженців? А тому, що в реальній дійсності починається внутрішня конкурентна боротьба між українськими виробниками і виробниками цих країн. Тому що починається конкурентна боротьба на ринку праці між українцем, наприклад, і тим самим словаком, між українцем і поляком. І українці, які приїхали як біженці, готові працювати за більш дешеві гроші.